В Україні полудень, час новин на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Восьмеро українських військових отримали поранення в зоні АТО. П'ятеро з них біля Верхньотурецького. Близько півночі бойовики нещадно обстрілювали околиці селища з мінометів. Найбільше атак російських найманців зафіксовано на Донецькому напрямку, зокрема біля Кам'янки і Луганського. Дедалі частіше ворог застосовує заборонене Мінськими угодами великокаліберне озброєння. Українські війська у відповідь ведуть вогонь переважно зі стрілецької зброї. Вже декілька днів поспіль на підступах до Авдіївки практично не припиняються обстріли позицій Збройних сил України. Тут, окрім використання гранатометів, великокаліберних кулеметів, бойовики випустили щонайменше 10 мін калібру 120 мм та 19 мін калібру 82 мм. На кожен обстріл противника сили АТО відповідали щільним вогнем, який приборкував вогневі засоби противника. Відповідати вогнем на нахабні атаки противника доводиться армійцям на північних околицях Донецька. На позиціях сил АТО у селищі Піски напередодні побував Руслан Сміщук. Селище Піски навпроти Донецький аеропорт. Всюди знищені ворожим вогнем будинки. Прилітає сюди постійно. Противник ведеться як противник. Він з нами воює. Тому він вибирає час, коли не стежить його ОБСЄ, і відкриває по нам вогонь по всім позиціям. Відкриває вогонь. Независимо от всяких переговоров и договоров со всех калибров, которые есть. При этом бойовики коригуют вогонь с повітря. Безпилотники каждый день, начиная с вечера и практически целую ночь работают. Проте, коли обстріли стають загрозливими, військові відкривають вогонь у відповідь. Іноді відповідаємо по команді командирів. Коли вже йде мінімальний наступ на нашу територію, приходиться відповідати. Починається з 10-ї години вечора. Іноді буває в день. Спонтанно вийшло обстріл 120-х, навіть 150-ті повинні. Неспокійно і в інших секторах АТО. Серед постраждалих, на жаль, і мирні жителі. В районі населеного пункту Гнутва в результаті обстрілу двоє наших військовослужбовців отримали поранення. Бойовики обстріляли, я вважаю, цілеспрямовано будинки мирних мешканців. Тому що там видно, що це не позиції Збройних сил України. Я розумію, що хтось намагається трактувати, що вони цілили в позиції, але це вже не вперше Мар'їнку обстрілюють і завдають шкоди місцевому населенню. Наразі власникам ушкоджених будівель військові допомагають з ремонтом. Руслан Сміщук, Євген Пахольчук та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. В окупованому Криму російські спецслужби знову затримали фейкового українського диверсанта. Цю інформацію активно поширюють російські ЗМІ з посиланням на ФСБ. Там повідомили, що диверсант Геннадій Лімешко з Харківщини був розвідником в АТО і навіть продемонстрували показове затримання. Мовляв, піймали його, коли той збирався пошкодити лінії електропередач у районі траси Судак-Новий Світ. При цьому спиляти електропори агент, вочевидь, збирався звичайною ручною пилкою, яку в нього вилучили службісти. А ще в його наплічнику опинився повний набір диверсійного приладдя, який зазвичай окупаційні спецслужби знаходять у нібито агентів СБУ. А план диверсії буцімто був таким – пошкодити ЛЕП, підпалити ліс біля Судака, спровокувати гірський обвал і підпалити комунальну власність у селі Рибаче. У Службі безпеки України усе це назвали черговою провокацією ФСБ. У відомстві пояснили, що такі фейкові новини потрібні російським спецслужбам для залякування населення півострова, яке дедалі частіше висловлює незадоволення окупаційною владою. Далі цитата. На тлі погіршення життя кримчан ФСБ знову запускає заїжджену платівку, намагаючись звинуватити Україну у своїх власних бідах і проблемах у Криму, йдеться у заяві СБУ. Збудник холери виявили у річковій воді Миколаєва. Місцева влада планує заборонити там купатися і ловити рибу у Дніпробузькому лимані, річках Інгул і Південний Буг. Крім того, медики радять місцевим жителям не купувати рибу на стихійних ринках. У Миколаївській ОДА повідомляють, зі скаргами на хворобу до медиків поки що ніхто з місцевих жителів не звертався. А в Одесі міська влада рекомендувала утриматися від купання на пляжах міста. Як повідомили в адміністрації, це пов'язано із сильними зливами, які напередодні накрили Одесу. І значна кількість поверхневих вод потрапила до акваторії пляжів. Скільки часу будуть діяти ці рекомендації, чиновники не зазначають.
На Житомирщині шестеро людей отруїлися грибами, серед них двоє дітей. Із симптомами отруєння всіх доправили до реанімації районної лікарні. Стан потерпілих стабільно тяжкий. Злочинців, які крали гроші, зібрані на лікування онкохворих дітей, викрили на Донеччині. Злочинною групою з п'ятьох людей керував в'язень з окупованої території. Зловмисники розшукували повідомлення, заклики про допомогу у збиранні коштів, робили дублікати сім-карт номерів, що там вказані, і згодом через банкомати знімали готівку з карток, які були прив'язані до цих номерів. За даними слідства, вкрали шахраї понад 100 тисяч гривень. Троє людей загинули, і ще четверо постраждали в ДТП на Черкащині. Аварія сталася напередодні ввечері у Жашківському районі на трасі Київ-Одеса. За попередньою інформацією, «Лада Пріора» вискочила на зустрічну смугу, зачепила легковик, а потім лоб у лоб зіткнулася з мікроавтобусом. Водій «Лади» і дві пасажирки автобусу загинули на місці. Із важкими травмами у лікарні опинилися ще троє пасажирів автобуса і його кермувальник. Наразі слідчі і експерти намагаються встановити причини трагедії. Належно розслідувати вбивство свого земляка вимагають жителі села Єгорівка на Одещині. Напередодні селяни вийшли на мітинг. У вбивстві учасника АТО Арслана Шейхова люди звинувачують колишнього міліціонера і обурені тим, що він досі на волі. Що каже сам підозрюваний, які версії слідства, розкажуть наші кореспонденти. На цих кадрах останні години життя Арслана Шейхова. Матрос військово-морських сил, атовець у рідній Єгорівці святкує свій 33-й день народження. Увечері, за словами очевидців, іменинник сяде в автомобіль знайомого, якого звуть Володимир Злой. Разом вони поїдуть, а опівночі тіло Арслана знайде біля своїх дверей місцевий лікар. Численні травми, синці, але судмедексперти причиною смерті називають алкогольну інтоксикацію. Обурюється сестра покійного Катерина. Вот такого мы его нашли. И они говорят, что он умер сам, что он просто упал. Объясните, как можно упасть, если тут вмятины от кастета? У вбивстві моряка місцеві звинувачують Володимира Злого. Розповідаються, колишній міліціонер – син впливових батьків. Постійно влаштовує скандали, тероризує Єгорівку. Тож люди зібралися на мітинг, розгнівані тим, що Злого не затримала поліція. Уже не в перший раз він кого-то ламав. Кого-то калечил, его всегда папа откупает. Если он вернется сюда, если он не посадят, его просто убьют тут в деревне, его разорвет. У поліції кажуть, у них немає підстав підозрювати Злого у скоєнні вбивства. Утім, після такого резонансу призначили повторний розтин тіла. Результати будуть готові найближчими днями. І якщо експерти встановлять, що смерть була насильницькою, підозрювані можуть з'явитися. Для того, щоб виключити можливість корупційної складової, скажімо так, було прийнято рішення про проведення комплексної судово-медичної експертизи. Очевидці розповідають, того вечора у дворі Злого чули крики. Потім Володимир разом зі своєю подружкою почали вантажити щось у салон машини. Потім він повернувся в дім, через хвилину він вийшов, відкрив двері і спросив, дишать? Закрилась двері, вони розвернулися і уїхали. Сам Володимир каже, шум у дворі був спричинений тим, що вони навпаки намагалися врятувати Арслана. Нібито знайшли його лежачим на вулиці. Ну, я йому робив іскусне дихання, вроді би ми його садимо, хрипів, все, воздух, пульс прощупався. Я його не вбивав, я його навіть пальцем не трогав, це мій товариш. Жителі Єгорівки кажуть, якщо з'ясується, що результати розслідування фальсифіковані, влаштують бунт. У загиблого моряка залишилися неповнолітні син і старенькі батьки. Любов Кукла, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини, телеканал Інтер, Одеська область. Крабів та креветок на 5 мільйонів гривень виловили браконьєри на Миколаївщині. Забороненим промислом займалися двоє росіян і українець. Правоохоронцям вони попалися на Кінбурзькій косі поблизу Очакова. У порушників були багатометрові сітки для вилову і понад 40 тисяч креветок і сотня червонокнижних крабів. Весь вилов випустили назад у водойму, а чоловіків затримали. 300 людей вже 2 роки не можуть заселитися до власних квартир у новобудові в Черкасах. Обласна архітектурно-будівельна інспекція знайшла у проєктній документації неточності, тож будинок не здають в експлуатацію. Як людям вибратися, заручники бюрократії з'ясовували наші кореспонденти. Котел стоїть. Все, розводка повністю зроблена. Тільки підключай, запускай систему газу і буде гріти квартиру. У цю нову одиничку син Наталії з невісткою мали заселитися ще 2 роки тому. Принаймні, так зазначено у договорі, укладеному із забудовником. У квартиру подружжя вклало всі свої заощадження, понад 300 тисяч гривень. Але й досі документів на право власності не отримали. Щоб оформляти квартиру, нам має бути акт прийому передачі. У нас цього акта немає.
У такій ситуації опинилися всі, хто купив квартири у цьому будинку, а це 270 людей. Виявилося, забудовник ніяк не може здати будинок в експлуатацію. Обласна архітектурно-будівельна інспекція знайшла невідповідність у дозвільних документах. Люди дивуються. На стадії проекту жодних претензій у інспекторів не було. Куди ви дивилися, коли ви давали першу декларацію, перший дозвіл? Куди ви дивилися, другий, коли давали, якби вони кажуть, ну, руками розводять, якби ми відповідь одна, ми діємо згідно чинного законодавства. Йдеться про так зване погодження містобудівних умов. В обласній інспекції розпорядилися його анулювати. Представники фірми телефоном нам повідомили, будівництво велося під їхнім контролем. І чому документ скасували, не розуміють. Ми пішли на одну перевірку далі. Тобто, ну, були у нас зауваження, ми платили штрафні санкції, ми виконували свої зобов'язання, які нам прописувалися, що зробити. Тобто цьому проблем у нас не було. В інспекції пояснюють, анулювали містобудівні умови, тому що фірма отримала два різних погодження на один і той самий об'єкт. Вони не брали містобудівні умови обмеження на весь комплекс. Вони взяли на частину, потім взяли знову на частину, що законодавством не допускається. Відповідальність за неправильно оформлені документи несе безпосередньо забудовник, кажуть в обласній інспекції. А ось у міському управлінні архітектури вважають, що документацію можна виправити. І це порушення форми є підставою для скасування. То може дайте мені 3 дні, та я перероблю. Так, мабуть, правильніше буде. Наразі управління архітектури намагається оскаржити рішення обласної інспекції в суді, а поки тривають судові розгляди, мешканцям залишається чекати закінчення епопеї, яка може затягнутися не на один рік. Інна Томіна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. Сполучені Штати готові відповісти на будь-яку загрозу Північної Кореї щодо Америки та її союзників. Про це заявив президент Дональд Трамп під час телефонної розмови з прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе. Тим часом північно-корейські ЗМІ поширили світлини Кім Чен Ина, який застиг перед мапою і планом завдати удару по американській військовій базі на острові Гуам. Пізніше інформагентства оприлюднили заяву Кім Чен Ина, мовляв, він зачекає з ракетним ударом і подивиться на подальші дії Сполучених Штатів. Але його армія має бути у стані повної бойової готовності. Сполучені Штати зроблять усе, щоб відновити демократію у Венесуелі. Про це заявив віце-президент США Майк Пенс під час візиту до Колумбії. За словами Пенса, президент США Дональд Трамп дав чітко зрозуміти, що Америка не буде лише споглядати, як Венесуела скочується у диктатуру. У Вашингтоні розглядають усі варіанти вирішення кризи, аж до застосування зброї. У відповідь на це президент Венесуели оголосив проведення масштабних військових навчань по всій країні. Лондон запропонував Брюсселю створити тимчасовий митний союз після того, як країна вийде з ЄС у березні 2019 року. Про це повідомляє BBC. Так, у британському уряді хочуть запобігти проблемам на кордоні після Брекзиту, які можуть зашкодити торговельним відносинам з іншими європейськими країнами. Документ про новий митний союз зараз саме готують. Очікується, що вже завтра уряд Британії викладе пропозиції щодо кордону між Британською Північною Ірландією та Республікою Ірландія. У Франції машина протаранила літній майданчик піцерії. Загинула 13-річна дівчинка, 12 людей поранені, 4 з них у тяжкому стані. Сталося це у департаменті Сен-Аймарна за 50 кілометрів від Парижа. Водій умисно скерував свою автівку в бік кафе. Проте версію теракту поліції відкидають. Мовляв, затриманий 32-річний чоловік був психічно хворим і хотів скоїти самогубство. Зараз він під вартою. Безстроковий страйк оголосив персонал аеропорту Барселони. Працівники Служби безпеки на летовищі Ель-Прат вже кілька днів не виходять на роботу. Вимагають зменшити навантаження і нарікають на брак персоналу. 2 дні тому адміністрація аеропорту пропонувала підвищити зарплати на 18%, але страйкарі на умови не погодились. Влада змушена була залучити працівників цивільної гвардії, щоб ті здійснювали контроль пасажирів.
щонайменше 45 людей постраждали через лісові пожежі у Португалії. Найгірша ситуація у місті Віла-ді-Рей. Там евакуювали понад сотню жителів. Гасять займання із повітря, із землі близько 4 тисяч вогнеборців. На заваді стоять поривчасті вітри, суха спекотна погода. Іспанія та Марокко допомогли з пожежними літаками. Нищівна повінь забрала життя понад 300 людей у С'єра-Леоне. Близько 2 тисяч залишилися без даху над головою. Такі дані наводить Червоний Хрест. Через потужні зливи у деяких районах С'єра-Леоне сталися суви ґрунту. Під завалами опинилися цілі будинки. До пошуково-рятувальної операції долучили військових. А в столиці Філіппін на випадок землетрусів та інших катаклізмів готують суперфахівців. Там відкрили спеціальні курси, де тренуватимуть собак для пошукових місій. Про вишкіл чотирилапих рятувальників дивіться далі. Шукати людей під завалами, не боятися тривалих рятувальних місій, а в разі потреби – ризикувати життям заради допомоги людям. Зазвичай так готують собаку напарники надзвичайникам, але ці чотирилапі учні дістали таку унікальну змогу завдяки волонтерам. Усі охочі можуть приводити своїх песиків на безплатні тренування. Спершу я хотіла віддресирувати свою новоспечену ученицю на команди, але пізніше побачила, що вона дуже вправна в пошукових завданнях. Тож я акцентувала саме на цьому. Думаю, вона неабияк допоможе в разі надзвичайної потреби. Залазити у вузькі труби і долати високі перешкоди. Собаки-волонтери добре вправляються із завданнями. Кінологи не натішаться новачками. У майбутньому це стане у пригоді під час пошукових операцій після землетрусів, які доволі часто тормошать країну. У собак унікальний нюх, на відміну від людей. Ми можемо випускати скільки завгодно машин, здатних шукати людей під завалами. Але їх все одно не зрівняти із собаками, які розрізняють сотні запахів. До того ж, техніка обходиться в тисячі доларів, а собаки роблять це за покликом. Філіппіни розташовані на так званому Тихоокеанському вогняному колі. Саме тому країна часто потерпає від виверження вулканів та підземних поштовхів. Минулого місяця землетрус потужністю 6,5 балів забрав життя 2 людей і зруйнував сотні будинків. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. 4 мільярди 600 мільйонів доларів пожертвував на благодійність засновник Microsoft Білл Гейтс. Це найбільша сума пожертви за останні 17 років. За даними видання Bloomberg, внесок у розмірі 5% акцій своєї компанії Гейтс зробив іще на початку червня. Втім, відомо про це стало лише тепер. Хто отримав такий щедрий подарунок, не розголошують. Раніше усі пожертви Гейтс спрямовував у спільний з дружиною фонд. Він опікується вдосконаленням системи освіти у США, охорону здоров'я в бідних країнах і боротьбою з голодом. Загалом протягом 23 років Гейтси віддали на благодійність майже 35 мільярдів доларів. У Франції розкопали давньоримське місто, яке вже охрестили міні-Помпеї. Щоправда, на відміну від справжніх Помпеїв, його знищило не виверження вулкана, а масштабна пожежа. Комплекс завбільшки 7 тисяч квадратних метрів. Там залишилися рештки будинку, прикрашеного мозаїкою, кухонні глечики, одяг і навіть частина системи водопостачання. Припускають, що будинок належав заможному торгівцеві. Археологи планують його повністю відновити. Робот-журналіст з'явився у Південній Кореї. Який він на вигляд, поки що тримають у таємниці, але за інформацією агенції Yonhap, бот пише про футбол. Завдяки потужному програмному забезпеченню він перевіряє інформацію з 5 різних джерел. Раніше корейці презентували роботів-няньок, танцюристів і помічників по господарству. А до зимової Олімпіади 2018 винахідники обіцяють створити програму з віртуальних ботів, яка висвітлюватиме спортивні новини з Пхьончана. Сотні танцівників з усього світу з'їхалися до Аргентини. В Буенос-Айресі стартував світовий чемпіонат з танго. Спершу, хоче продемонструвати свою майстерність, пройдуть відбірні тури. Найсильніші пари прихильників танго зустрінуться у фіналі вже за 2,5 тижні. Рідкісного білого лося зняли на відео у шведській провінції Вермланд. Тварина білосніжна від кінчиків рогів до копит. Вона приходила з струмок і, незважаючи на фотографа, почала ласувати листям чагарника. Науковці пояснюють, що білий лось не альбінос. Такого забарвлення його хутро набуло в процесі генетичних мутацій.
А в Пасадені у Сполучених Штатах триває заїзд любителів котів. Тисячі людей з усієї країни вбралися у костюми з котячою тематикою. Оновити гардероб можна і на місці. Відвідувачам пропонують сукні, футболки і різноманітні аксесуари із зображенням мурчиків. Також у з'їзді взяли участь представники притулків для тварин. За два дні зібрання нових власників знайшли 150 котів. Найкращого пса-серфінгіста обрали у Сполучених Штатах. Щорічні змагання проходять у Сан-Дієго, у штаті Каліфорнія. На те, щоб спіймати хвилю, чотирилапам дають 10 хвилин. Протягом цього часу кожен учасник має показати всі свої навички і вміння триматися на дошці. Змагання собак проводять уже 12 років поспіль. Мета – зібрати гроші для благодійних організацій з допомоги тваринам. Вийти у відкрите море, приміряти акваланг і відчути себе справжнім рятувальником. У Запорізькій області двоє підлітків, які стали номінантами всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року», на один день заступили на чергування разом із професійними бійцями служби з надзвичайних ситуацій. Як далися дітям будні рятувальники в репортажі наших кореспондентів. Доки однолітки Кирила та Богдана ніжаться на Азовському узбережжі, хлопці працюють, відстежують, чи не потерпає хтось у відкритому морі від шторму. Та вивчають матчастину, яке спорядження потрібно аквалангісту. Нож, а чи задній всіхнавний погрушення з собою? Та як керувати рятувальним човном? На такій волні його будуть держати ров. Незважаючи на свій юний вік, Кирило та Богдан у формі справжніх рятувальників. Дорослі, кажуть, заслужили. Богдан із Черкас взимку витягнув з ополонки двох маленьких дівчаток. Коли ти йшов туди спасати дівчаток, ти за мене думав, а він каже, бабушка, звичайно думав, але я не міг прийти мимо цієї біди, коли вони кричать, і нікого нема рядом, і я пішов би, і як би я потім жив, яка б у мене совість була. Кирило місцевий із Запоріжжя. Навесні врятував життя товаришеві, діставши його з 8-метрової ями. Я потім, коли вже був там, я сказав, щоб діти визивали скору. Підлітки кажуть, після цих подій їхнє життя суттєво змінилося. Хлопців почали поважати. У деяких людей помінялись погляди, тобто на мене, там, на моє поведення, допустим, да, і на все остальне. Тобто вчителі почали, допустим, в школі теж спілкуватися совершенно по-другому. День на справжньому бойовому чергуванні – небияка пригода, кажуть юні герої. Таким стануть, коли виростуть, хлопці ще не вирішили. Проте вже точно знають, кому не місце серед людей цієї професії. Боягузам, неспортивним людям. З ким не місце там. Та доки хлопці вирішують, яку професію обрати, за виявлений героїзм їх номінували на звання «Герой-рятувальник року». Нагородження відбудеться у вересні, напередодні професійного свята надзвичайників. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. Відомий український журналіст і ведучий Олесь Терещенко потребує допомоги. Він бореться з онкохворобою. В Україні Олесь пройшов перший блок хіміотерапії. Тепер вже в клініці Ізраїлю Терещенка мають додатково обстежити і продовжити лікування. Лише один курс хіміотерапії коштує 60 тисяч гривень. Родина журналіста таких коштів не має. Тож, рідні друзі, сам Олесь і ми звертаємось по допомогу до вас. Кожна гривня, 10 або 50 – це вже крок до одужання. Реквізити, на які можна переказати гроші, ви зараз бачите на екрані. Також цю інформацію можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». І на цьому випуск завершено. Наступний о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі.